У Тернополі сьогодні, 28 березня, вночі знайшли чоловіка, який перебуває у розшуку. Так, обстежуючи вулиці, тернопільські патрульні зайшли у приміщення автовокзалу та помітили там підозрілого чоловіка. Вони помітили чоловіка, який дуже виглядав підозріло. Вони підійшли до нього, аби перевірити його особу. При звірці паспортних даних із базами даних з'ясувалося, що чоловік перебуває в активному розшуку. Чоловіка уже понад тиждень шукають рідні у Хмельницькому, тож тернопільські правоохоронці відразу повідомили про розшукуваного Хмельницьку поліцію та відвезли у місцевий відділок. Дорогою він зізнався патрульним, що просто хотів відпочити і пішки прийшов до Тернополя, він планував оселитися в Підгайцях, де йому залишила будинок бабуся. Однак, чи правду сказав чоловік, поліцейські не впевнені.